Для того, щоб правильно виміряти довжину стопи, вам знадобиться особистий помічник. Обов'язково додивіться відео до кінця, там буде третє важливе правило правильного підбору взуття. Для того, щоб правильно визначити довжину стопи, важливо робити це стоячи. Тому що коли ми сидимо, стопу без навантаження, і вони можуть бути трошечки зібранішими, ніж в положенні стоячи. Дома ви можете зробити експеримент. Один відбиточок зробити сидячи, потім тут же встаєте, іншим кольором обводите ніжку стоячи. І подивіться, чи є у вас різниця в цих відбитках. Стаємо на листочок А4. Стопи стараємось поставити паралельно одна одній, так, щоб великі пальці дивилися рівно вперед. Беремо тонку ручку або олівець, не беріть фломастери, і починаємо обводити стопу так, щоб олівець стояв перпендикулярно підлозі. Обов'язково зробіть це на дві стопи, тому що дуже часта історія, коли одна стопа може бути трошечки довше, ніж інша. Далі все банально. Вимірюємо лінійкою, але увага, від найдовшого пальця до середини п'ятки. Сантиметри – це фактична довжина стопи. Це той мінімум, який може залишатися у взутті по устілці. Але в ідеалі це, щоб у вас від пальців залишалося ще пів сантиметрику вільного місця, для того, щоб взуття не притискало ваші пальці. І обов'язково, якщо у вас є деформації нігтів, деформації пальців, для вас ось цей запас в пів сантиметра – обов'язково. Якщо у вас одна стопа трішечки довша, чим інша, зазвичай пів сантиметру в межах норми. Тоді взуття вам потрібно підбирати, звичайно, по тій стопі, яка довша. І в ідеалі це, щоб до неї теж додавалося пів сантиметру.